плеяду яскравих особистостей запалив фестиваль «Зорипад-2013». Вже 22-й за рахунком захід обласного масштабу покликаний знайти яскравих, обдарованих дітей і талановиту молодь та надати їм можливість виступити на великій сцені. Відбіркові тури долали танцюристи, співаки, декламатори і музиканти з усіх куточків краю. Днями 150 найталановитіших учасників вийшли у фінал та потішили глядачів гала-концертом у Палаці культури «Титан». Юна циркачка Наталя Рагуліна в числі кращих фестивалю естрадного мистецтва «Зорипад-2013». Ці карколомні вправи стали запорукою успіху для дівчини, яка взяла гран-прі. Разом із подругою вони турували шлях до успіху не один рік. Беруть участь у фестивалі ще з 2008-го. Я думаю, що потрібно тільки працювати над собою, старатися досягати більшого, що немає пределу совершенства. Я думаю, я буду займатися далі, мені це дуже подобається. Саме головне, що я отримую від цього удовольствия. Концертна програма видалася насиченою і цікавою для глядачів, а між тим хвилюючою і напруженою для учасників. Ще пак, аби проявити свій дар, конкурсанти віком від 14 до 35 років подолали районні і зональні відбори. І повсякчас невпинно репетирували і вживалися у сценічний образ. Не просто довелося й журі. Обов'язково має бути новизна, оригінальність і інтересна пісня, інтересний номер. Интересная инструментальная пьеса. Сменяется поколение каждые 3 года. Вот в этом году у нас 90% участников – это уже новички. Фестиваль дає шанс юним артистам проявити себе, показати здібності. Свого часу він став трампліном до популярності відомим нині українським виконавцям. І Олександр Панайотов, і Алеша, і Тетяна Недельська – то есть это те, ну, на тот период молодые люди, которые, в принципе, были незнакомы, скажем так, большой публике. Это, конечно, возможность, или третья, это возможность попробовать себя на большой сцене, подготовить себя к достаточно серьезным выступлениям на всеукраинских и международных выступлениях. Поэтому вот наша задача как раз взрослых – дать возможность ребятам попробовать им себя, а может быть, быстрее понять, что это не мое, и двинуться куда-то в спорт, в бизнес, в политику. Чи не в усіх учасників є дані для того, аби в майбутньому стати зіркою? Велику роль у цьому грають щасливий випадок, власні амбіції, а головне – працездатність. «Зорипад-2013» добіг свого кінця, аби наступного року знову стартувати у Запорізькому краї.